Раз. Два. Доста. Пітю, не будь штангістом. Куплю собі лобду, найду файної поле, буду фотбал бити заклясане оре. Куплю сей корчолі, як ріка замерзне, буду са возити, онь би пукне серце. Куплю сей кросовки з клинцями на талпі, буду утікати, як пес на асфальті. Куплю собі дунгу, бензину наберу, буду са возити, онь аж до посери. Куплю собі штангу, буду качуляти, бо кить гурі двигну, можу са урвати. Вшитко мож купити в спорттоварах пітю, лем не є штангістом дуговки у рітю.